В читальній залі обласної наукової бібліотеки відбувається презентація роману Василя Шкляра «Заячий костел». Книга розповідає автор про боротьбу литовських партизанів з московськими загарбниками у середині ХХ століття. На запитання, чому назвав книгу «Заячий костел», Василь Шкляр відповів. Це був така зареденція, якщо хтось із молодших хлопчаків стромляє носа в розмову старших, то тоді йому котрийсь із цих старших каже: «Слухай, давай я тобі краще покажу заячий костел». Бере його так за скроні й за вуха, піднімає над землею, у малого це боляче, неприємно, аж очі вже на лоба вилазять, він махає ногами вже. «Бачиш заячий костел?» Дивляється: «Не бачу, мене швидше тільки поставити на землю». Тобто заячий костел у моєму розумінні – це те, що ти дуже хочеш побачити, але не побачиш ніколи. На презентацію книги прийшла тернополянка Валентина Семеняк. Розповідає, прочитала всі романи Василя Шкляра. Якийсь магнетизм є в кожному слові. І тому я прийшла раніше, думаю, так, і місце зайняти, бо відчувала, що тут буде дуже багато люду. І почерпнула дуже велике задоволення, інтелектуальну насолоду, багато для себе пізнала, нових відкриттів зробила. Деякі моменти, якби знайшли в мені суголосся, особливо, коли він розповідав про зустріч з характерником. Я цікавлюся цими темами давно, я просто отримала колосальне задоволення. Зі Збаража на зустріч з автором приїхала Іванна Гриців. Я дуже люблю його мовлення в текстах. Це неймовірні звороти, порівняння. На такі події мають ходити від малого до великого, я вважаю. Бо це, скажімо так, як торкнутися до сучасної історичної постаті. Сьогодні було цікаво дізнатися про те, що литовський народ, який зараз нам дуже допомагає в сучасній російсько-українській війні, мав же ж такого ж самого ворога. Над книгою «Заячий костел», розповідає Василь Шкляр, працював 5 років. Мене, власне, литовці запросили і в свій край. І сказали: напишіть такий роман, як «Троща» про Тернопілля, про тутешній партизанський рух, напишіть про наших хлопців. Я довго вивчав цей матеріал. Це великий масив документальних матеріалів, але найбільше, звичайно, для мене, як для автора, послужило живе спілкування із старими партизанами. Ще я 6 років тому поїхав, ще застав таких найстаріших, справжніх Йонасу Свіланісу на псевдолютас Лев, тоді було 98 років, Канжонісу 94, і ці хлопці, я їх називаю, вони вічно молоді, багато мені розповіли. Багато чим поділилися, можливо, навіть таким, чого вони не розповідали своїм землякам. Бо є речі у такій боротьбі, якими не можна вихвалятися. Тираж роману «Заячий костел» – 10 тисяч примірників, каже Василь Шкляр. За його словами, Тернопіль – третє місто, в якому презентує цю книгу. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.